бойові командири сьогодні вийшли зранку на чергування, щоб популісти не мали можливості продовжити безглузде блокування. Верховна Рада має працювати, ухвалювати важливі закони. І це сьогодні, власне, питання обороноздатності нашої країни. Ми так само хочемо чесно почути відповідь від уряду, як формуються тарифи, їх обґрунтованість, але Верховна Рада має працювати в безперервному режимі, мають ухвалюватися важливі закони. Сьогодні у нас на порядку денному стоїть знову ж таки закон про спецконфіскацію, інші закони, що стосуються зміцнення і підтримки нашої армії, наших військових підрозділів. Питання Національного банку, енергетичного комплексу, всі ці закони мають сьогодні бути ухвалені. На сьогодні вже підготовлений новий законопроект, що стосується спецконфіскації. Він вже зареєстрований у встановленому порядку. Це дійсно компромісний законопроект, підготовлений за участю адміністрації президента, за участю різних фракцій коаліції. Тому я думаю, що наше першочергове завдання саме цього дня, четверга, його ухвалити. Питання стоїть про 40 мільярдів гривень арештованих рахунків Януковича. І більше того, якщо ми до кінця року цей законопроект не ухвалимо, то ці кошти повернуться на офшорні рахунки банди Януковича.